говорю, действительно, будем так смотреть. Мама, дай люди, ну что, тут я мама. По очереди, по очереди. Все видны,
Бо ми постійно думаємо про те, а що нам треба зробити по роботі, до кого з'їздити. У нас якісь такі невідкладні діла, які забирають нас всю енергію, що ми про них думаємо. Тобто порада номер один – абстрагуємося. Порада номер один – відпочивати. Обрати собі, бо голодь про відпочинок, тому не працюємо майже. Звичайно. Декілька ще таких порад ми розкажемо вам протягом найближчого часу. Ми нікуди не йдіть собі в цю площі, ну а зараз дуже декло ретернета. Западає 3,5.